За створення локальних радіостанцій агітувала у п'ятницю Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення. Її голова Юрій Артеменко на зустрічі з керівниками ОТГ пояснив, що радіо громад вже давно стало актуальним. Через засилля всеукраїнських станцій і телеканалів жителі ОТГ краще знають, що відбувається в інших країнах та в столиці, ніж у їхньому власному районі. А між тим, створити своє радіо для громади не так вже й складно. Конкуренція та витрати мінімальні. Ви виграєте конкурс, ви шукаєте обладнання, ми вам допомагаємо, колеги допомагають. Там, де вже таке, знаєте, буде один одному допомагає, бо буде вже таке братство. Знайшли, зробили студію, кімнатку, я примітивно зараз кажу, підвисили найвищу точку. Зробили кімнатку, де визначили людину, знаєте, яка буде давати місцеві новини. Локальне радіомовлення успішно функціонує, наприклад, у Борознянському районі. Звісно, не всі подібні станції в змозі створювати достатньо контенту, щоб мовити цілодобово. Але в такому випадку, за словами членів Нацради, можна ретранслювати передачі НСТУ. У нас старіюча область, тобто більше старшого покоління люди. Ці люди, ну, чекають радіо, вони прям, ну, хочуть чути, як наші люди, як розвивається економіка, чим ми живемо, скажімо так. Тому, безумовно, що радіо в громадах однозначно повинно бути. Це я вам кажу вже своїм досвідом, тому що ми запрацювали вже майже скоро рік буде, як ми в ефірі. І я вам говорю, що помилки, звичайно, були. Були помилки, були якісь там погрішності, але я готова з вами поділитися, як цього не потрапити туди. Представники ОТГ сприйняли ідею локального радіомовлення прихильно. Дехто вже планує відучити жителів свого району слухати російські чи навіть білоруські хвилі. Я коли їхав сюди на ту зустрічу, я представляю це по-другому. Так от розказали зараз, я скажу, що я так зрозумів, сидять тут, я думаю, мій голова громади, Медведєв Олександр Олександрович, ми знайдемо, я його зможу убедити, я думаю, ми це діло обов'язково радіовіщання все на районі зробимо, так як у нас район приграничний, у нас 27 кілометрів общої границі з государством Росія, це государство агресор, тобто навіть з цілі техоповіщення, не дай Бог, яке буде воєнне дійство, сообщити по району, щоб якісь там треба підприймати міри. Щоб порадувати жителів району власною радіостанцією, громадам доведеться виділити зі свого бюджету від 300 тисяч гривень до півмільйона, залежно від потужності передавача.